разом з нашими європейськими партнерами готові до проведення переговорів, в тому числі і з росіянами, щодо нової угоди по літньому пакету. Нагадаю вам, що від тих пропозицій, які були висловлені російським президентом в червні місяці минулого року, я відмовився. А ті пропозиції передбачали максимальну ціну 485 доларів, мінімальну ціну 385 доларів. В результаті внаслідок падіння цін на нафту вже сьогодні в цьому кварталі ціна на російський газ 329. В залежності від ситуації по цінам на нафту, думаю, що літній сезон ціна буде від 250 до 300 доларів. Тому, будь ласка, на ринкових умовах ми готові домовлятись так само, як ми домовились на трьохсторонньому рівні під час підписання зимового пакету. Останню тільки цифру вам скажу про те, що в минулому році, позаминулому, у нас газ з Європейського Союзу, загальний обсяг постачання газу з Європейського Союзу був 5%, а з Росії – 95%. Тепер ми вийшли на показник з Європи – 67%, а з Росії – 33%. І якщо ми будемо рухатись так далі, ми фактично зможемо повністю диверсифікувати джерела постачання природного газу в Україну. І тут дуже вагома роль наших партнерів з Словаччини.